Я Рената Асанова, художниця. Працюю з живописом, графікою, керамікою. Це моя майстерня, в будівлю якої влучив уламок ракети. Постраждало багато майстерень, в тому числі і моя. У своїй творчості Рената досліджує особисту, жіночу та кримсько-татарську ідентичність, а також тему пам'яті і свободи. Не маючи змоги поїхати до Криму, вона створює власний простір тут, перетворюючи мистецтво на місток до рідної землі. Я намагаюся збудувати повністю цю частину себе, саме кримсько-татарську ідентичність, досліджую через мистецтво. І це так символічно, що уламок він влучив в будівлю там, де моя майстерня, там, де я збираю це все, всю цю інформацію, намагаюся доторкнутися до Криму, не маючи фізичної можливості там бути. Попри руйнування, художниця продовжує працювати і відновлювати майстерню. Ми на даний момент збираємо гроші на відбудову, на відновлення, щоб якнайшвидше приступити до роботи і далі продовжувати свою творчість. Серед уламків скла і пошкоджених картин – рослина, яку Рената дбайливо доглядала і яка була символом життя у цьому просторі. У мене був такий апатичний якийсь стан, коли я зайшла, ці пензлі, скло по всій майстерні. Мене це навіть не вразило, мене більш за все чомусь вразила рослина моя, яка стояла на підвіконні. І я до неї відносилася як до живої істотки, і вона валялася просто видерта, вирвана на підлозі разом з землею. Ось тоді мене прорвало. Це емоційно дуже. Та навіть з цієї втрати народжується сила, вважає майстриня. З однієї сторони, це дуже сумно, що всі ми страждаємо від цього. А з іншої сторони, це надає дуже багато сил. Тобто ми ще з більшою силою оцей супротив в мистецтві. Рената переконана, мистецтво також опір, і воно житиме, навіть якщо ворог намагається його знищити. Після того, як уламок влучив в будівлю і постраждала моя майстерня, про це дізнався офіс Кримської платформи, і вони приїхали і забрали в мене достатньо велику кількість робіт на виставку, щоб представити у себе в офісі.